Доброго дня, шановні долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Активність трошечки підупала. 8 запитань, бачу, є, але ну, тим не менше. Будемо на них відповідати і пробувати вирішувати ті питання, які турбують людей. Сергій, чи допоможе міська рада переселенцям з Херсону? Пане Сергій, міська рада допомагає в міру своїх можливостей переселенцям не тільки там з Херсону, а й з інших регіонів, і з Харківщини, і з Луганщини, і з інших, областей, і тих міст, які постраждали. Ну, тут запитання важко зрозуміти, якою саме має бути допомога. Але скажу коротко, що ми, ну, окрім того, що допомагали із пошуком житла, разом із нашими старостами по селах, так само в місті, ми допомагали із речами першої необхідності. Це і продукти харчування, це і одяг, в кого була потреба, це і якісь там колясочки для дітей і так далі, і тому подібне. Тому в цьому плані ми допомагаємо вже. Багато людей зверталося щодо роботи, щодо пошуку роботи, щоб мати якісь засоби для існування. Ну, в тому плані все не дуже просто, оскільки там з роботою навіть для всіх місцевих мешканців не є можливості забезпечити. І тут більше робота ведеться і з приватними структурами, з сферою обслуговування. Я неодноразово закликав, щоб все ж таки люди відкривали свій бізнес, щоб працювали, щоб розширювалися. Бо це не тільки податки, а й робочі місця, і впевнені в завтрашньому дні. Що стосується наявності роботи в наших комунальних підприємствах, в принципі, тут питання таке двояке. З одного боку, багато наших працівників пішло служити до Збройних сил України, але за законодавством зберігається робоче місце та середній заробіток. Відповідно, прийняти людину іншу, на, принаймні тимчасово, на час відсутності основного працівника немає можливості, оскільки не можна платити там дві заробітні плати. Це ні в бюджеті не закладено, і законодавством таке ну, не передбачено. А органи державної влади і місцевого самоврядування повинні діяти тільки в межах і в спосіб, передбачений законодавством. Зараз є вже законопроект, чи вірніше закон, він вже проголосований, що за військовослужбовцем ну, військовослужбовцю виплачується тільки заробітна плата за місцем служби, а не за місцем основної роботи. Коли президент підпише, відповідно, буде вже можливість заповнювати ті вакантні посади, тимчасово вакантні, поки не повернуться наші люди з місць несення служби. Тому це таке, але ну, можливо, це, напевно, в перспективі якісь. Тому, ну, питання, чи допоможе. Допоможе, чим зможе. От така відповідь, вона ніби і складна, і дуже проста. Коли у Солокові мусор заберуть нарешті? Леся. Пані Леся, у нас 22 населені пункти в громаді. І одночасно забрати сміття з тих 22 населених пунктів, ну, дуже непросто. Ми маємо вже нову техніку. В минулому році ми придбали автомобіль, який їздить нас по селах, забирає сміття. Ну, це питання, напевно, одного-двох днів, коли він може об'їхати всі села. Звичайно, були певні періоди, коли ну, непроста ситуація була з паливом. І навіть були такі моменти, що фізично машини не могли виїхати, оскільки не можна було дістати паливо. Його не було тут, в Україні, і в нас в регіоні. Зараз ситуація покращилася, слава Богу, і я переконаний, що моментів таких, пов'язаних із затримкою, значною затримкою з вивезенням твердих побутових відходів, більше не буде. Наталія. Добрий день, Іване Ярославовичу. У мене така пропозиція, чому б у Долині не організувати якийсь навчальний заклад про всім технічним училищем або технікум, щоб наші
Долинські діти могли навчатись вдома, а не від'їжджати в інші міста. Можна організувати на базі автошколи в старій частині міста або запропонувати комусь закладу зони бойових дій приїхати в долину. Непросте запитання, в плані якому? Ну, найперше, в плані фінансів, оскільки такий заклад, фінансування такого закладу ляже виключно на плечі бюджету територіальної громади, що зараз в цих умовах є непідйомним. Друге, законодавством передбачено, і це в найближчій перспективі вже можна робити, створювати професійні ліцеї. Тобто такий навчальний заклад, такий тип навчального закладу, де поряд із здобуттям середньої освіти, дитина може отримати і певну професійну освіту. В нас була ідея, я думаю, вона має право на життя, створити такий заклад такого типу в долині. Ну, можливо, на базі колишнього інтернату разом із міжшкільним навчально-виробничим комбінатом об'єднати це в один заклад. Можливо, ще якісь інші варіанти, але такі ідеї є, вони проговорюються, і я переконаний, що професійний ліцей в Долинській громаді повинен бути. І, напевно, він буде. Це, звичайно, ще питання там, депутатського корпусу, наскільки вони зможуть підтримати таке рішення, але я переконаний, що це, ну, так якби правильний крок. Окремо професійно-технічне училище чи технікум, ну, це надзвичайно важко. А такий ліцей, де оплата педагогів буде йти за рахунок субвенцій з державного бюджету, а ми тільки видатки там на технічних працівників і енергоресурси, це цілком можливо, і напевно такий крок буде правильний. Тому працюємо в цьому напрямку. Василь, вітаю, шановний пане голово, поясніть, будь ласка, як можна було проспект Незалежності засипати просто щебнем, і напевно було б добре зробити ями біля супермаркету «Наш край» по вулиці Степана Бандери, щоб машини не обдирали днища. Пане Василю, дякую за запитання. Буквально сьогодні на нараді ми вже проговорювали терміни виконання робіт. Ми закупили щебінь, ми закупили емульсію, і таким способом наше комунальне підприємство «Комунгос» буде старатись підтримати дороги в належному стані. Можливість зараз асфальтувати дуже примарна, але можливість робити ремонт власними силами за допомогою от тих засобів, які я сказав, в принципі, є реальною, і я переконаний, найближчим часом воно почнеться. Якщо я не помиляюсь, в середу вже має бути поставка емульсій, і ми почнемо робити. В першу чергу, ну, це і те, що написано, це і проспект Незалежності, це і вулиця Степана Бандери. Також не тільки місто, а й по селах ми будемо робити дороги. Хочу, аби це було максимально якісно і швидко, наскільки ми зможемо там силами комунгоспу сказати зараз важко. Все покаже тільки початок робіт. От почнемо ми роботи, попрацюємо день-два, побачимо темпи і зрозуміємо, чи ми зможемо власними силами встигнути це зробити цього сезону, чи потрібно буде якось пробувати наймати сторонні організації. Зараз же ж питання не тільки в тому, щоб знайти організації, наняти їх, а й в тому, чи можливо буде профінансувати такі роботи, оскільки в умовах війни є чіткий перелік видатків, які можуть фінансуватися з бюджету. І це визначається відповідною постановою Кабінету міністрів України, і, на жаль, там чи на щастя, не можна зробити все, що там хочеш, а треба робити те, що можемо, і те, що відповідає законодавству діючому. Олександр, вітаю. Один підприємець з Буковини після початку війни почав виготовляти сучасні сирени для продажу. Їх міські ради купують по всій Україні. Скидаю посилання на репортаж в описі під відео. Є посилання на сайт. Виготовляє сирени, які довго працюють і не виходять з ладу. Дякую, пане Олександр. Відразу дамо профільному заступнику Віктору Васильовичу, нехай займається.
Іван Сулукова. Коли відновити вуличне світло в Сулукова? Ну, важко мені зрозуміти, де саме немає вуличного освітлення в Сулукові. Йосип, Віталій Миколаївич, управління благоустрою. Зрозуміти питання, і тоді можна на нього дати відповідь. Ольга, чому в селах нашого ОТГ не вмикають вуличне освітлення? Ми не люди, вимкніть нам також освітлення. Дітки на вечір не можуть вийти погуляти біля дому. Пані Ольга, дуже дивне запитання, оскільки вуличне освітлення в нас вимикається. Щовечора тільки воно вимикається після комендантської години. Ви ж розумієте, що дітки ввечері, чи там після комендантської години, не тільки дітки, а й дорослі не можуть знаходитись на вулиці, не можуть гуляти і так далі. Відповідно, я не бачу тут проблеми, але я зрозумію, чи, що там таке, чи дійсно не вмикається в вечірній час до комендантської години, це питання цікаве. А щодо того, що воно не увімкнене після комендантської години, його там і не потрібно. З іншого боку, світломаскувальний режим вже дозволив нам зекономити, якщо я не помиляюсь, десь біля 1,5 мільйона гривень за електроенергію. І ми змогли її направити на придбання палива для комунгоспу, оскільки вартість палива зросла, самі розумієте, дуже значно, і таких коштів, закладених в бюджеті, зрозуміло, явно не вистачило би до кінця року навіть на вивезення твердих побутових відходів. Тому тут от така річ. Світло повинно світити, і воно буде світити до комендантської години. Олег, добрий день. У Києві заборонили фейерверки, салюти та автомобілі без глушників. Заборона на салюти діє до кінця воєнного стану та ще 30 днів після завершення. Чи плануєте ви таке зробити в нас в Долині? Пане Олеже, від початку воєнного стану, я не пам'ятаю, аби в нас звучав хоч один салют. Такого не було, і я дякую тут людям, які проявляють свідомість і не використовують якісь такі піротехнічні засоби, які видають певні звуки, подібні там на вибухи, постріли і так далі. Щодо проведення всяких стрільб і так далі, попереджається населення через наші офіційні сторіночки, коли будуть проводити стрільби. Наші чи підрозділи там Нацгвардії проводять регулярно, чи підрозділи тероборони. А все решту я дякую людям, що з розумінням ставляться і не використовують такі засоби. Переконаний, що і не будуть використовувати. З питань на сьогодні все. Я вам дякую за активність і переконаний, що от таким чином ми зможемо деякі з них вирішити.